Квиток на концерт відомих співачок Григорію подарували, але обставини склалися так, що піти на нього молодий чоловік не зможе. Тож вирішив, треба квиток повернути. Купили його через інтернет, тому й попрямував до представника компанії продавця у Хмельницькому. Єдине, що порекомендувало, це можна залишити квиток, і якщо його придбають, то тоді мені повернуть гроші, чи повернуть якусь частину грошей, вона не пояснила цього. Звісно, залишати квиток я не захотів, бо з певних причин я не знаю, чи потім мені повернуть ці гроші, чи не повернуть. Повернуть, але в індивідуальному порядку, пояснюють в адміністрації сайту, через який квиток купувався. Кажуть, перед придбанням квитка покупець погодився з усіма запропонованими умовами, поставивши у відповідному віконечку галочку. У нас действительно есть договор оферты на сайте, плюс на каждом билете указана дополнительная информация о том, что билет можно сдать только в случае отмены или переноса даты мероприятия. Оферта – це публічна пропозиція укласти договір на заздалегідь визначених умовах, пояснює юрист Олег Літвін. Одна сторона пропонує, інша або приймає запропоновані умови, або відмовляється від укладання договору. Така вимога стосується усіх покупок, проведених у мережі, наголошують в Управлінні захисту прав споживачів. Якщо заключається договір публічної оферти, вона потрібна звернути увагу на інформацію, яка саме розповсюджена для споживача. Предмет, підстави розірвання, тобто всі умови, вартість, потім порядок оплати, там, якщо є гарантійні зобов'язання. І тоді вже тільки підписувати даний договір. Звісно, що можуть бути винятки. Если человек обратится к нам с просьбой и укажет причину, по какой он хочет сдать свой билет, то мы, конечно же, сделаем возврат. Но массово такие возвраты мы не производим. Вихід один, каже юрист. Уважно читати усе перед тим, як ставити свій підпис, навіть віртуально в інтернеті. Угода, яка підписана в інтернеті, має абсолютно таку ж саму юридичну силу, як в паперовому вигляді. Ольга Несмянова, Олександр Горішевський, Володимир Паламар для інформаційного випуску.